Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні вівторок, 7 лютого 2023 року Божого. А в нас в Україні уже 349-й день великої повномасштабної війни. Вчорашній день, ця ніч, знову були важкими і дуже кровопролитними на нашій українській землі. Знову палає наш Донбас. Ворог намагається наступати одразу на 5 напрямках на нашій Донеччині і Луганщині. Невпинно обстрілює наші мирні міста і села. Як не дивно, але кожного дня ми маємо ракетні обстріли. І за вчорашню добу таких ракетних ударів по мирних містах України було щонайменше 6. Постраждали наші міста у Харківській, Донецькій, Дніпропетровській, Херсонській областях. На Харківщині постраждало місто Вовчанськ. Росіяни розбомбили поліклініку, велику міську амбулаторію, яка цієї ночі довго палала, і пожежники намагалися рятувати те, що можна врятувати. Через обстріли на Дніпропетровщині було пошкоджено насосну станцію і 9 населених пунктів, 9 містечок і сіл опинилося цілком без питної води. Знову оговтується від блекауту наша Одеса. Сьогодні зранку майже по всій Україні випав свіжий сніг. Знову опускається температура в різних частинах України. Будуються по наших містах пункти незламності. Наша патріарша фундація «Мудра справа» відкриває ці намети обігріву, намети простору християнської любові в різних куточках України. Помагаючи один одному, українці здатні вистояти. Ми цієї днини знову оплакуємо загиблих і поранених упродовж останньої доби. Але ми хочемо теж і сьогодні подякувати Господу Богу і Збройним силам України за те, що можемо жити і любити. Любити Бога і ближнього. Любити свою рідну батьківщину. І стати на захист гідності людини, людського життя на нашій українській землі. І сьогодні хочемо знову повторити. Знайте всі, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. А ми з вами продовжуємо наші духовні розмови над тим, що таке є християнське і загальнолюдське покликання людини. До чого нас кличе Господь? Кожного дня, а відтак упродовж цілого нашого життя. Що ми повинні зробити конкретно я і ви, я і ти, зараз і сьогодні для того, щоб сповнити своє християнське покликання, навіть під час цієї жахливої світоцарської війни? Найперше, сьогодні хочу, щоб ми зрозуміли, читаючи покликання пророків, святих людей у Святому Письмі, ми деколи думаємо, що слово «покликання» та якась особлива життєва місія стосується лише окремих вибраних людей. Чи дійсно Господь Бог кличе і теж і мене? Мене, звичайну людину? На це питання відповідь є ствердна. Так кличе. Господь Бог пам'ятає про кожного. Ті слова, які ми вчора чули, сказані Господом Богом до пророка Єремії, перше ніж я уклав тебе в лоні твоєї матері, я знав тебе, стосується кожної людини. Покликання – це є щось, що трапляється
не тільки у випадку в житті якихось вибраних людей, або лише час від часу. Кожна людина має своє покликання. І ось вона повинна його віднайти, його усвідомити, його збагнути. Тоді вона начебто відкриє таємницю про себе саму, таємницю Божого задуму про неї. Кожна людина має покликання до життя, до вічного блаженства з Богом. Це те, якби початок і кінець тої дистанції нашого людського життя. Наше життя дароване нам Богом. Ми не появилися в тому всесвіті внаслідок якоїсь сліпої випадковості. Ні. Ми є плодом божественного задуму Його відвічної любові. Він нами дихає, даючи нам віддих життя, як це чудово описує книга «Буття». А відтак, остаточною метою, задля якого сотворив Господь Бог кожну людину, щоб вона любила і була любленою, а відтак стала учасницею вічного, щасливого, блаженного життя самого Бога. Бог сотворив кожну людину, щоб розділити з нею самого себе, своє вічне щастя. Тому кожна людина є покликана до цього вічного блаженства. Але до цієї остаточної, вічної мети кожен рухається своєю дорогою. І от ця дорога до особистої реалізації свого життєвого завдання і називається індивідуальним особистим покликанням кожного. Ми сьогодні можемо з упевненістю сказати, що людина не може існувати сама по собі, будучи ізольованим від якоїсь цілі, будучи ізольованою від усіх і уся, що її оточує. Людина не може бути щасливою, коли не знає, в якому напрямку скерувати власні фізичні, розумові, а навіть почуттєві ресурси. Та сила життєва, яку Господь Бог людині дав, потребує певно напрямку, щоб до неї скеруватися. І от лише тоді, коли людина себе випустить, ту життєдайну силу, яку дав їй Творець, вона тоді відчуває себе зреалізованою. А щасливою буде тоді, коли всі ті дари, які дав їй Господь Бог, як насінини, вони проростуть, розквітнуть, заплідняться і дадуть плід, результат, підсумок. Кожна людина може реалізувати себе тільки тоді, коли відповідає на ті поклики, які Бог адресує їй протягом усього її життя. Господь Бог кожному дає нагоди, шанси, обставини, але ми повинні на них відповісти. Ми повинні тими нагодами правильно скористатися. Отримані особисті таланти ми повинні скерувати на добро іншої людини. Тоді ті задатки, насінини вічного щастя у нас дадуть свій плід. Плід Божого Слова. В когось в десятеро, в когось в сотеро. Нехай Господь Бог поможе кожному з нас в діалозі з Ним, в молитві, слухаючи люблячих, найдорожчих людей, батьків, друзів, своїх коханих, відкрити таємницю про себе самого, збагнути своє життєве покликання, це завдання, а відтак сміливо, без страху, його щодня сповняти. Боже,
благослови Україну. Боже, поможи усім нам відчути Твій голос щодня, який нас кличе до життя. До життя і боротьби та праці задля кращого, доброго, щасливого майбутнього, як нашого особистого, так і спільного, всецерковного, всенародного. Боже, благослови нашу батьківщину, нашу Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.